У Сумах відкрилася громадська приймальня політичної партії «Успішна країна». Відтепер кожен може звернутися сюди із проблемними питаннями та безкоштовно отримати юридичну консультацію та поради від спеціалістів. Наша общественная приемная предназначена для того, чтобы консультировать граждан. Сейчас текущая власть, к сожалению, не справляется с множеством проблем, с проблемами ЖКХ, с проблемами предпринимателей, которые возникают постоянно. У нас есть уже опыт решения этих проблем в сфере ЖКХ. Сегодня мы отдельным направлением выделяем молодежь. Сумський осередок партії «Успішна країна» постійно займається проектами для дітей та молоді. Цього разу члени поліцили влаштували для малечі справжні зимові забави. Сегодня мы делаем каток. Мы делаем, строим снежные крепости, залили его первый раз, поставили ворота. Мы хотим, чтобы дети вышли на улицы. Мы хотим, чтобы выходные дети проводили, бросая снежками, строя крепости, катаясь на катке, играя в хоккей. Через погодні умови лід на озері недостатньо замерз, але члени партії обіцяють залити ковзанку повторно, щойно вдарять морози. Мами ж неабияк радіють, адже за їх словами, взимку у місті важко знайти місце для розваг. Я як багатодітна мама, часто гуляю з дітьми на вулиці і дуже мало таких куточків, щоб вони були організовані. От ви зараз бачите, на задньому фоні дітки з удовольствием граються такими сніжками. Отдых для всієї сім'ї. Мені дуже тут подобається. Коли каток замерзне, я прийду собі обов'язково кататися. Попереду у партії безліч проєктів та планів. Сумчани ж тепер отримали можливість ближче познайомитися з політикою партії та дізнатися більше про плани та проєкти успішної країни.